У Коломиї на свята традиційно перекриють рух у середмісті. А ще поліцейські звертаються до громадян із проханням не допускати порушень порядку та дотримуватися карантинних заходів. Далі звернення начальника відділку поліції Андрія Тимківа. 2 травня 2021 року відбудеться святкування Великодніх свят. У зв'язку із цим Коломийський відділ поліції хотів би звернутися до жителів та гостей Коломийщини з проханням дотримуватися карантинних заходів, які встановлені. Зокрема, під час святкування богослужінь та освячення Пасхи, зокрема, дотримуватися соціальної дистанції та маскового режиму метою запобігання коронавірусної інфекції. Також хотів сказати, що в зв'язку з святкуванням Великодня буде обмежено центральну частину міста з 15 години 1.05.2021 року до 24.00 годин 3.05.2021 року. Також Коломийський відділ поліції хоче наголосити та звернути увагу на те, що в період Великодніх свят господарі часто залишають своє житло та направляються до рідних. Тому звертаємося вкотре до жителів міста та району бути пильними. А саме, не залишати майно без нагляду, надійно зачиняти житло, магазини та інші приміщення. Не забувати при наявності вмикати сигналізацію. Здійснювати інші можливі заходи щодо збереження вашого майна. Також Коломийський відділ поліції в черговий раз звертається до учасників дорожнього руху на дотримання правил дорожнього руху, оскільки це є запорукою вашої безпеки та безпеки ваших пасажирів. Працівники Коломийського відділу поліції, окрім цього, користуючись нагодою, вітаю усіх з Великодним Днем Христового Воскресіння. Зичу вам міцного здоров'я, щастя, доброї долі. Хай ваші серця наповнюються радістю, а великодні дзвони, духмяна Пасха та писанки принесуть у ваші оселі мир, злагоду, світлу, радість.